Шкідлива звичка. Оксана Кротюк. Легенько скрипнула дерев'яна хвіртка, і на подвір'я зайшов сусідський дідусь Микола. «Дай Боже здоров'я!» – привітався він. «Дай Боже усім!» – відповів від хлівця Мишків дідусь Іван і ступив сусідові назустріч. Мишко, що сидів під креслатим горіхом, полишив їсти з мисочки вишні і відсунувся на край лави, звільняючи для дідусів місце. Він дуже полюбляв слухати розмову дорослих і мав негарну звичку безцеремонно в неї встрявати. Тим часом дідусі посідали на лаві і завели мову спочатку про те, яким жарким видалось цьогорічне літо, потім про пасіку. «А я вчора у тітки Гані був. Вона мене ситром напувала», – втрутився Мишко. Але дідусь продовжував свою розповідь, навіть не глянувши на онука. Мишко перечекав якусь мить і знову сказав: «Наш Мурчик десь носа подряпав». Проте розмова між старими тривала. Мишко образився. «Чого це вони не звертають на мене уваги?» І, набравши повні груди повітря, вигукнув: «Учора, Максимко, що їхня хата біля криниці, ліз через паркан і штани подер!» Однак і ця новина не справила на дідусів ніякісінького враження. «Ви чуєте?» – несамовито заволав Мишко. «Максимко, штани подер!» І тут дідусь Микола, роззирнувшись довкруги, питає в дідуся Івана: «А де це твій Михайло? Щось я давненько не чув його і не бачив. Він у вас не з тих, що язик, мов лопата, і строчить, як з автомата. Либонь, зараз десь при цікавому ділі?» От цих слів очі в Мишка стали наче блюдця, рот подібним до бублика. Він мовчки зсунувся з лави і, присоромлений, потюпав до хати.